Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас дуже крутий гість, людина, яку ви дуже любите слухати, і є чому, тому що людина дійсно точно відповідає, знаєте, такому визначенню аналітик-візіонер, тобто людина, яка здатна не просто аналізувати події, які відбуваються прямо зараз, а спробувати на підставі цього зробити певний прогноз. Це, напевно, найвищий рівень аналітики. От. Ну і я не втомлююсь нагадувати, що ця людина дійсно була першою в Україні, хто передбачила президентство Володимира Зеленського. І зробила вона це ще в 2015 році. Тому так, це та історія, яка йому буде, напевно, йому будуть пригадувати до кінця життя. І не в останню чергу це та причина, через яку ми будемо знову і знову включати пана Віктора Бобиренка в ефір і дізнаватися його точку зору на актуальні і ті, які будуть далі події. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго вам здоров'я. Дякую, що знайшли час поговорити. От, не так давно тому останній раз говорили, але сталося багато подій з того часу, які точно вимагають і дали багато харчу для роздумів, тому пропоную зараз якраз їх всі обговорити. Ну, напевно, найтакими важливішими подіями це було засідання G7 і саміт миру. Там ще багато було всього насправді, але ці отакі прям найбільші міжнародні події. Пропоную з цього розпочати. Плюс, ну, от очевидно, якось завертілася ця воронка міжнародних подій, тобто бойові дії в Україні в жодному разі не стишуються, але, скажімо так, очевидно, що Росія вже не досягла тих цілей, які вона ставила от на найближчі кілька місяців, хоча це не означає, що вона від них відмовилася жодним чином. І з іншого боку, ми дійсно бачимо, як ну, от закрутилися ці жорна міжнародних перемовин, і я так розумію, далеко не всі ми бачимо насправді. От і тому дуже цікаво ті висновки, які ви зробили на основі цього швейцарського саміту, що там хто назаявляв, не робив, до чого це все веде. G7, заяви, знову ж таки, якісь там допомога Україні, дії, речі і так далі. От сьогодні ця плішива тварь поїхала побиратися в КНДР. Ну, от все, що ви вважаєте за потрібне, все, що людям треба розуміти, от загальна логіка події, ваші рефлексії, ваші якісь спостереження. Прошу. Ну, скажу, що, мабуть, найуспішнішим для нас був саміт G7. Сім найбільших економік світу, ну, найбільших умовно, тому що Китай, Індія, звичайно, а, скажімо, найбільших цивілізованих країн. Ті країни, які ми вважаємо цивілізовані, ті країни, які наші союзники. І цей саміт був, ну, просто переможним. Для нас це дипломатична перемога, величезна дипломатична перемога. Вона в силу і об'єктивних, і суб'єктивних обставин сталася. І вона нам принесла, ну, накануні саміту у нас була підписана безпекова угода з Японією. І японці, да, на японці нам не надають зброю напряму, але 4,5 мільярди доларів, ну, це, я вам скажу, подаруночок дуже крутий. Це більше, ніж там Франція, наприклад, нам допомагала, от, чи навіть Німеччина. Да, звичайно, більшість, ну, я знаю, що 1,5 мільярда з цих коштів піде в енергетику, але це саме туди, куди вони мають піти. Ну, і знову ж ми заключили безпекову угоду з Сполученими Штатами. Я так скажу, що, ну, я повторюсь зараз за багатьма, що це краще, ніж Будапештський меморандум, але все одно я би сказав, що це більше все-таки слова, а не дії. Тому що насправді для мене якась важлива угода має бути пересипана цифрами. От я просто пам'ятаю в моїй молодості, коли я тільки починав як лобіст, так, молодіжний активіст, і у 2001 році, але перед виборами 2002 року, коли, а ми знаємо, перед виборами влада завжди така біла і пухнаста, як пластилін, з неї можна ліпити щось, да, там, типа, принаймні обіцянки якісь вимагають. І вони такі, перше приймався закон про молодь в статусі закону, закон України, там молодіжна програма «Молодь України», да? І я пам'ятаю, як нас розвели, як той казав, як котят, це, як казав покойний, щоб вікно вийшов. Чечетов, да. І от нас розвели як котят, яким чином, що був такий великий курултай, круглий стіл, там молодіжних лідерів там на... назбирали, і прийшов там, там міністр, навіть замміністра фінансів був, замміністра фінансів, там депутати якісь ключові з цього комітету, там, в тому числі, там, ну, які по молоді і спорту, чи підкомітет. От, і, власне, це було в ранзі
депутатських слухань, да, є така процедурна тема. І великі там людей, наверно, десь до 70 було, такий круглий стало, це зала, це на інститутській, де власне уряд засідає, да. От, і ми там же ж такі поприходили, я ж там, ну, в централі такі. От, і ми лобіювали таку тезу, що там, типа, давайте створювати в областях молодіжні центри. Ну, як хаби такі, зараз модне слово, тоді такого слова не знали, але молодіжні центри, як центри, які б там допомагали молодіжному лідерству, активізм розвивати і так далі, так далі. І от замміністра фінансів каже: ой, класна ідея, які ви молодці, що ви молодь, просто креативна, класна, зайчики. Каже, я погоджуюсь з вами абсолютно, давайте так і запишемо. От я пропоную так і записати в закон такий от спеціальний пункт: сприяти створенню в обласних центрах обласних молодіжних центрів. Ми: ой, круто, класно, давайте отак запишемо, класно, класно. І все воно в закон попало, вийшов закон. Я ж потім прилітаю вже ж до себе в область, і такі йдемо в наше управління фінансів, і там кажемо, що там, типу, от дивіться, закон вийшов, тут написано сприяти. І мені наш начальник управління фінансів там, типу, бере так, хрестить мене і каже: сприяю. Я в смислі, так ось же написано сприяти. Ну вона каже: так от я ж і сприяю там, ти такі. А я кажу: так а як має бути? Вона каже: так вас розвели. Для того, щоб це було до виконання, то треба було, щоб в законі було написано створити і забезпечити діяльність. А потім закон, а потім підзаконний акт має бути постанова Кабміна, яка б регламентувала. А скільки це має бути там штатний розпис цього центру? Що, наприклад, для міст там з мільйон плюс, це там 15 штатних одиниць, за для міст там до 500 тисяч, там скількись, для таких скількись. Ну, тобто, постанова регламентує вже як підзаконний акт, а вас просто розвели як цих, як кроліків. Да? От, ну, в общем, отакий у мене був перший лобійський досвід, коли мене розвели. І тому, коли мені в офісі президента кажуть: блін, класна угода, дивіться, сприяти, там ще щось, там, типа, блін, покажіть цифри, скільки батарей патріотів буде передано кожного року, яка сума буде виділятися на Україну до фінансування, де там будуть базуватися там якісь там ці, чи нададуть конкретно інструкторів і скільки їх буде, да, там, чи будуть захищати там небо Польщі принаймні, або може наші там до Дніпра, скажімо. Мені потрібно конкретно, і то есть будь-яка угода, якщо не пересипана цифрами, то це панти для приїжджих, як кажуть в Сумах і в Одесі. От, і тому для мене, да, там якби як якась рамкове таке щось про наміри, ну, наче б, да. Але поки воно не пересипано живими цифрами, поки вони будуть сприяти, да, нам умовно, то це для мене якби поки що, ну, рамкова угода про наміри. Дуже класно, там, типа, вони там кажуть, що все, ми переможемо, вони за Україну, ла-ла-ла та паля. Добре. Окей, але між тим і це добре. Чому це було добре? Що ще раз було показано, що Сполучені Штати Америки, наш головний союзник, і вони готові там за нас бути підписантами. Плюс японці допомогли, і плюс саме головне з G7, це те, що всі сказали, що 50 мільярдів нам дають якби кредит, понятно, що відсотки всі потім будуть списані, тобто, а це під російські активи, яких я на минуточку тільки 280 мільярдів в Бельгії розміщено, плюс там ще десь по всьому світу, всього там понад 300 мільярдів, точно не знає ніхто скільки. От, нам зараз дадуть відсотки від цих кредитів, те, що, ну, грубо говоря, там впало на банківські рахунки, це нам само по собі прийде, але крім того, ще 50 мільярдів. Тобто Захід заявив, що він нам дає фактично гроші росіюшки і таким чином показав класний кукіш, такий дулю Путіну, що: Путін, окей, ти хочеш воювати, ми будемо воювати за твої гроші, окей, ну, там, типа, скільки завгодно, там, типа, на 300 мільярдів, там, типа, ми готові, 50 мільярдів зараз, там, на рік, там, на наступний рік іще 50 мільярдів, то 6 років ми протягнемо легко. От, для нас це дуже важливо, тому що ми мусимо розуміти, що ми
по грошам забезпечені і, значить, пересидимо Росію. Якщо нам так само будуть давати по зброї, тобто якщо включиться західна економіка, то ми розуміємо, що ми знищуємо зараз скільки систем протиповітряної оборони, скільки танків і артилерії на росіївські, в 3-4 рази, там по різним системам, от ППО в 4 рази, ми більше знищуємо, ніж вони роблять. І це свідчить про те, що Путін, якщо думає пересидіти нас вдовго, то не вийде, да? Тому що от ці цифри роблять для нас ми можемо аналізувати події, робити дійсно там якісь висновки. Да? Хоча мусимо сказати, що ми помилилися в 22-му році, ми подумали, що економіка російська посипеться швидше, вона не посипалася, але будемо відверті. Це тому, що в 22-му році вони отримали скільки мільярдів нафтогазодоларів, що їм і самим не снилось, да? Бо була класна ціна, і там аж тільки з 23-го пішла заборона на закупівлю Європою. Да? Там з 23-го вони ще щось. І фактично тільки зараз, в 24-му році, вони уходять в мінуса. Але ж уходять в мінуса. І в них уже зараз вони не перекривають бюджет, вони мусять його цим фондом благосостояння Росії перекривати дефіцит бюджету. І щоб ми знали, що десь чверть всього бюджету не перекривається. Тобто у нас баблішко з'явилося, у Росії воно пропадає. І ми розуміємо, що навіть Плішивий поїхав до Кім Чен Іна, Кім Чен Ін його баблішком не виручить. Його можуть виручити Китай, але Китай теж боїться нарватися на санкції. Тобто, резюмуємо, G7 це було найнесподіваніше. Так як провалом 23-го року було те, що нам Конгрес довго тягнув, да, з допомогою, це якраз кінець того року, початок цього. Так само, як у нас провал був в законі про мобілізацію, то зараз у нас час гарних новин. І це класні новини. Тобто G7 для нас це було просто чимось там, не можна сказати несподівано, сподівано, але приємними речами ми починаємо розуміти, що і по грошам, і дасть Бог по боєприпасам у нас не буде проблем. І значить, нас може, в цій війні тільки ми можемо програти, якщо програємо на внутрішньому фронті. Тобто, союзники показали нам суцільну підтримку. От що стосується саміту миру, то тут у мене дуже скептичне, дуже відношення до цього саміту. Чому? Тому що основним вигодонабувачем від цього саміту був Андрій Борисович Єрмак. Тому що на загальному фото було по одному лідеру, да, по принципу один лідер, одна країна, один лідер. Да, там, тобто, хто голова делегації, то фоточку виставили. І тільки від України було два лідера, один маленький, чорнявенький, а один большой такий там. Весь там, і це Андрій Борисович Єрмак, який всьому світу показав, що все-таки в Україні є два лідера. Є президент Зеленський, який царює, і є Андрій Борисович Єрмак, який є кардиналом. Да? І тепер можна говорити, перефразовуючи, там, як ото мусульмани кажуть, там, нема Бога, крім Аллаха і Магомед, пророк Аллаха, да? Там, пророк його, да? Так і у нас можна, там, немає найвеличнішого лідера сучасності, ніж наш найвеличніший лідер. І голова офісу його, славіного Бога. Десь приблизно так. Тому що, насправді, що хотів Офіс Президента? Скажімо так, всі інсайди говорять, принаймні, там у мене є кілька там інсайдів серед депутатів, да, там, і в Офісі, да, які в одне кажуть, що нічим не були зайняті ні наше МЗС, ні Офіс Президента, ні сам Зеленський, нічим іншим, як останні 2-3 місяці, тільки тим, щоб провести цей саміт. Саміт – це була ідея спільна швейцарців, але й Офісу Президента. І важливо було показати дві речі – кількісні показники і якісні. Тобто кількість країн, які приїдуть, і якість країн. Тобто, чи приїдуть перші особи, чи приїдуть все-таки міністри закордонних справ. Для нас важливо було, знову ж, і кількість, і якість. І тут ми що показали? Ми показали, що половина приїхала, скажімо, країн світу.
Мало того, там, наприклад, Індія, Індонезія не підписали це комюніке. А значить, на російськи можуть сказати, що серед підписантів меншість країн світу. Тому що, якщо брати без Китаю, Індії, Індонезії, Бразилії, то це які якраз півсвіту і складають. Да? І десь якась Симонянша, Скабєєва скажуть, ну так, а що ж ви хотіли? Типа, нелегітимного президента Зеленського підтримують лідери меншості населення планети Земля. От, і для них це дійсно аргумент. Понятно, що тут дурень думкою багатіє, і що тут, ну, понятно, у Китаю своя гра, але багато країн, які не підписалися, вони просто не захотіли, не, вони не то, що вони не підтримують цю ідею, а вони не просто не захотіли, скажімо так, посваритися з Китаєм і з Росією. Ну, хто з Росієм, а хто з Китаю і з Росією. І тому дали, якби, останній момент заднього. Да? Ну, в тому числі, там, або, якби, самодостатньо саудити, але тут вони теж там показали, що вони теж знають якусь альтернативу. Мало того, що хочуть бути багато країн тими країнами, які б могли показати, що от у нас є альтернативне бачення. Але між тим, якби у нас саміт пройшов, про Україну поговорили всі, ті, хто були присутні, ті, хто були не присутні, і хто був присутній, але не підписав, як от Індія. Тобто всі заявили, воно по всім телеканалам, по всьому світу прозвучало. Всі побачили Зеленського і Єрмака, тим більше, що вони дружно виділялися цими своїми флісочками, да, на фоні других, які були запаковані у фраки, в костюми. Ну, таке все. От, тобто, і якщо піарно воно відбулося, да, знову поговорили про Україну. Класно, класно, да, це перемога, це безумовна дипломатична перемога. Але я би сказав, якщо там військовою мовою, це пірова перемога. Тобто, коли ми перемогли, але, як казав цар Пір-Апір, що ще одна така перемога, я залишусь без війська. Там я кажу, що ще одна така дипломатична перемога, і там, типа, блін, і у нас не буде більше аргументів. Тому що насправді цей саміт мир не наблизив. Мало того, Путін на старті обламав всіх. Ну, він так думає. Тут Путін з одного боку зіграв, ну, якби деструктивно правильно, тобто показав, що він обізяв, ще раз, що він обізяна за гранати, що йому по барабану на всі аргументи світу, і що основне, що він там, це, скажімо так, той світовий порядок, який утворився там на Ялтинській, Потсдамській конференції 45-го року зі створенням Організації Об'єднаних Націй, він вложив на це все з прибором і сказав, що він імел в виду, і поэтому є нові політичні реалії, і віддавайте нам Херсон, який ми колись залишили, і мало того, Запоріжжя, в якому ми ніколи не були, тому що, виявляється, люди там проголосували за те, щоб бути в Російській Федерації. Він не пояснив, яким чином там, типу, в Запоріжжі проголосували за це, але між тим, ну, я художник, я так віжу. Да? І от Путін сказав, що йому там абсолютно начхать на думку не те, що Зеленського, яку він вважає нелегітимним, а і на думку саміту. Да? А знову ж, саміт – одна із цілей для Офісу Президента було показати якраз легітимність Зеленського. Тут Офіс Президента, да, ви, ну, дивіться, там 90 країн приїхало, 72 лідера підписались під документом, який напрацьовували швейцарці разом з Офісом Президента, значить, вони визнають легітимність оцих всіх речей. Значить, що ми можемо там чесно і відверто сказати, що Зеленський легітимний лідер в очах своєї країни, а знову ж тут якби реаль в кущах витягли там дослідження КМІС чи рейтингу, я не пам'ятаю, чи є дослідження, що 70% ще на внутрішньому ринку. Українці вважають, що до виборів нового президента будуть вважати Зеленського легітимним президентом. Тобто Офіс Президента доказав, що і на внутрішньому ринку громадяни України вважають Зеленського легітимним, і на зовнішньому ринку, дивіться, скільки у нас союзників, 92 країни, які прибули, які вважають. А сьогодні ще
Антігуа і Барбуда приєдналися там, типу, ну, пасаран, тримайтеся, це там невеличка острівна держава, там в Карибському, в Малих Антильських островах, ну, в Карибському морі. От, ще, щоб ви знали, що там Антігуа і Барбуда теж за нас, так що там, типу, бойся, Росія. От, і якби в офіс президента довів ще раз, що це легітимність. І це, можливо, теж треба записати в плюс. Ну, люби Боже правду, да, там, я не люблю офіс президента дуже сильно, але тут, да, вони зіграли, це дипломатична перемога, але пірова перемога. Чому? Тому що насправді вихлопа цього, ну, і що, мир від цього став ближчим? Ні. Мало того, Володимир Олександрович поставив жирну кляксу на цьому комюніке спільному, да, тому що він сказав, що наступне буде... Наступний саміт буде взагалі не за кілька років, за кілька місяців. От про це ми поговоримо, пане Вікторе. Да, що там, це ж типа до кінця року. А сьогодні ще в офісі президента бовкнули, що там, типу, а на наступному там буде, будуть всі 10 пунктів, будемо розглядати. Не 3, а 10. І буде присутня Росія. Ага. Да, і Росія скаже: ой-ой-ой, як нам особливо подобається пункт про репарації, обов'язково ми тут підпишемось. Ну, тобто, бред. Тобто, це мир не наблизило на, ну, на 1 міліметр навіть. Не наблизило це миру. Окей, далі про це поговоримо. Так що, от якби, що я думаю про цей саміт, якби роздвоєна в мене така думка з одного боку. Ну, було і класно, а з іншого, ну, це наблизило мир? Точно ні. Це підвищило статус Єрмака? Точно так. Це зробило легітимним Зеленського? Да, але це наблизило мир в Україні? Власне, головна мета, яка, ну, яка декларувалася на цьому саміті? Точно ні. От, так що офіс президента виграв, Єрмак виграв. Україна виграла лише чуть-чуть. Тобто вона виграла в інформаційному полі. Про Україну знову говорили. От і все. І я вас трошки там перебив. Ви хотіли сказати про сьогоднішній візит цього плішивого ублюдка, який поїхав, повторюся, в КНДР. Я щось не сумніваюся, що він туди поїхав. Випрошувати власні снаряди, випрошувати, знову ж таки, озброєння у Північної Кореї для того, щоб продовжувати свій наступ, який вже, в принципі, для нього все складнішим стає насправді. Чи ні? От мені цікаво, може він щось інше там хотів. Да, і я думаю, що Корея є найближчим союзником Росії, тому що вони от синхронно зробили ще ж провокацію проти Південної Кореї. Там кілька десятків солдат перейшли цю демокраційну лінію, чим підняли на вуха всю Корею, всі там тут же згадали, ой-ой-ой, там скільки, 70 років вже. Більше вже, ну, з 50-го, вважаєте, так? Ну, так, да, вже, да, там, ну, 53-му закінчилось, да, більше 70 років не було війни, і тут знову, да, там, типу, тобто, що ми бачимо? Це було якраз накануні візиту, канун візиту. З одного боку, якби Кім Чен Ын сказав, що я дам тобі ще снаряди, Володь, я не переживаю. А з іншого боку, вони там провокацію здійснили проти Південної Кореї, щоб південнокорейці не передали нам, умовно, у них там теж по гаражах, паничках там повно теж і снарядів, власне, і взагалі озброєння, да, там, типу, що з одного боку, там, якби, ми передаємо снаряди, а ви не передавайте, бо ми тут бігаємо, тут, блін, теж, ну, ще один дурачок, ще одна обізяна з гранатою. От, але я думаю, що цю провокацію належним чином якби зрозуміють, і ми будемо мати таку схему. Окей, Кім Чен Ын передає росіївські снаряди, але кожен третій з них не розривається. Я, до речі, бачив сам особисто, я тут в одному проєкті працюю, Міжнародна організація міграції, і був в Білопіллі, і там упав якраз, і мені поїхали, покажемо, там пробив, ну, АТБ, і, ой, АТБ, господі, автопарк, автопідприємство, да? І в цьому гаражі снаряд пробив і вткнувся в підлогу, і не розірвався.
і саме корейський снаряд. От, тобто у них кожен третій снаряд не розривається. Ну і це класно там для нас. Або розривається в стволі у рашистів, що взагалі класно калічить їхню обслугу. А ми будемо отримувати там по чеській ініціативі, чехи візьмуть, зберуть гроші, куплять трошки у південнокорейців і привезуть до нас. Ну окей, Путін хоче так погратися, ну давайте так пограємося. Але з іншого боку, південнокорейці теж можуть там видихнути, тому що якщо Кім Чен Ін відправляє снаряди на російську, відповідно, значить він думає, що найближчим часом вони йому не будуть так потрібні. Да? Хоча там теж, знаєте, є багато хто, що каже, ну так йому зараз поставлять, там дадуть снарядів Китай, вагони, тележку. Да? От, і таким чином, вроді Китай скаже, я в домі, там, ми ні при чому, ми Росії не допомагаємо. Тут Корея у нас закупила просто снарядів трошки, а своїх, правда, віддала Путіну. Ну, може бути і таке, але тоді будемо вже дивитися, як зреагує Захід на таку схемку. Да? От, але поки що якби, нічого страшного нема. Навпаки, Путін може все, що завгодно пояснити якомусь дяді Вані з Рязані, скаже, що там типу, ну, дві демократії дружать, Російська Федерація і найдемократичніший наш союзник, Північна Корея, куди вже демократичні. От, ну, дяді Вані вони пояснять, але всьому світу, тобто вони бачать, що друже два ізгоя, друже два там, ну, у шльопка, у тирка, да, там типа два гопника, от, і власне хто ж, ну, скажи мені, хто твій друг, я скажу тобі, хто ти. А у тебе друзі Іран і Кім Чен. Ну, блін, вообще, ми про тебе знаємо все. Так що десь так, але між тим поїхав, ну кудись же ж йому треба їздити, Путіну. Поїхав, десь щось привіз, висновки ми зробили. Ми зробили висновки, що принаймні Корея буде тепер багато провокувати проти південнокорейців, взагалі там проти Японії, проти Сполучених Штатів, і говорить, що отут буде ще одне вогнище війни, щоб всі боялися. Але останнім часом мало хто реагує на оці намагання ескалації від Путіна, ну і тепер від його союзників. Всі там, типу, вони, ай, там, типу, зараз підірвемо всіх. Ну, спробуйте, аж цікаво. То, так що я думаю, що ми перейшли в ту стадію, коли на ескалацію Росії там чи других ушльопків світ реагує не панікою, не страхом, а ну, відповімо ескалацію на ескалацію. Да, Путін проводить якісь там ядерні навчання з тактичною ядерною зброєю. Окей, там типа і Сполучені Штати тут же заявили, що ми там перенесемо до Європи ще там много всяких ракет. От, тобто нікому не страшно. А Макрон каже, а ми ще війська відправимо. А там і Шольц уже там грає безстрашного хлопця. От, так що таким от нехитрим способом ми можемо сказати про те, що там ну, ця поїздка мало що додала групі ушльопків, да, яка поки що у нас з трьох країн активно складається. От, пане Вікторе, от у мене... Ну, вони сьогодні писали навіть комюніке про те, що Корея буде допомагати дуже довго, да, дуже сильно, але це таке. Це, знову ж, панти для приїжджих. Ну, я б сказав... Панти, я думаю, що... Пане Вікторе, ви не розглядаєте такий варіант, що це для чого це все робиться зараз, окрім снарядів? Путіну кров з носу потрібна якась ескалація десь приблизно в серпні-вересні, ще окрім української, безумовно. І якщо раніше ми могли думати, що він таки спробує рипнутись на територію НАТО, там проти Фінляндії, країн Балтії, Польщі, то, чесно кажучи, враховуючи, що фактично все, що в нього є, він зараз кинув в Україну, ну, скажімо, це виглядає вже достатньо фантастично. Але чим вам не варіант, що замість цієї ескалації може бути, наприклад, ескалація між Північною і Південною Кореєю? І саме задля цього зараз Росія, типу, вв'язується в якісь, типу, прямі перемовини з КНДР, щоб їй допомогти. І це теж стало частиною якогось торгу, якогось, про який ми зараз поговоримо. Я якраз думаю, що тут більше понтові провокації. Чому? От, ну, ще раз, що там вчора... Там 20 чи 30 скількись бійців армії КНДР забігли на території Південної Кореї. Да? Так. От, якби показали, бойтесь нас, ми обіцяна з гранатою. І
Вони дійсно хотіли провокувати, і я думаю, що подібні провокації будуть. Uh-huh. Але далі провокації не піде. Тобто, ще раз, ці провокації направлені, да, на створення якби уяви, да, в нашій уяві, в нашій карті світу, що створюється ще одне вогнище небезпеки для світу, що от воно є. В Україні вогнище одне небезпеки протистояння, є воно там в Палестині, а тепер ще воно буде там на Далекому Сході. Але ще раз кажу, що це більше провокація, щоб боялися, щоб Південна Корея не дала нам жодного снаряда під чеську ініціативу, тому що сказала, та ми ждемо, що зараз Кім Чен Ыновці, блін, будуть до нас приходити, нам треба відбиватися самим. Щоб Сполучені Штати звертали більше уваги на той театр, і відповідно, значить, менше звертали увагу на те, що відбувається в Україні. Да? Їм і так зараз в Штатів голова болить. Що там робити з Ізраїлем? Там в глухий кут заходить теж ситуація. А тут ще зараз знову ж росіяни попросять і Іран, щоб вони там Хізболу пошевелили. Да? Там, типа, ну, Іран же ж кукловод у Хізболи, щоб вони теж десь помаячила Хізбола, от, щоб десь єменські там теж терористи десь теж постріляли по Червоному морю. Це буде все робитися, мало того, що зараз буде максимум провокацій перед липневим самітом НАТО, то що підпортить треба. І провокацій цих буде багато, але це будуть більше провокацій, тому що ну, от навіть там білорусів вони теж можуть задіяти в провокаціях, в тому числі проти Польщі. Ну, ми знаємо, у них метод там випустить там 100-500 якихось цих туристів, да, привезти з якогось Ірака чи з Пакистану, і там, типа, щоб вони пішли на польський кордон. Да, поляки зараз демонстративно там своїм гноєм це все удобрюють, щоб там правовірні мусульмани не йшли тими тропами, де там все в свинячому гної. От, і батька може там це робити, такі провокації, але знову ж, у батьки це теж буде біг на місце, тому що ну, якби він збирався воювати, то він би не передав росіївські 200 танків. А 200 танків – це передано тільки цього року. 200 танків, на хвилинку. Да? Там, тобто, якщо батько збирався воювати, то чому б він віддавав танки? От, зрозуміло, що там якраз батько Пантовик ще той, який може там показати зараз, откуда вони хотіли там прийти наступати, да? От я вам зараз покажу. І він це буде так і говорити далі, але насправді далі провокацій на кордоні можливих, тобто військових дій не буде, да? Ні з боку Білорусі, тому що це... Пане Вікторе, да. І тепер, от, власне, я б сказав, кульмінація нашої з вами бесіди. От ми переходимо до, напевно, найважливішої частини нашої розмови з точки зору України. Це те, про що ми з вами в минулій частині говорили. Власне, про те, що президент і Єрмак, і всі говорять, що зовсім скоро буде новий саміт, на якому, значить, вони вже будуть, і швейцарці про це сказали, ми будемо говорити про... А Жовков вже про це сказав, що, значить, ми будемо говорити про мир, і там буде Росія, і бла-бла-бла. Згадуємо публікації в європейській пресі, які вже прямо навіть називали, що це буде або кінець жовтня, або листопад після американських виборів. Називалося навіть місце Саудівська Аравія або Об'єднані Арабські Емірати. Ну, коротше, десь там, на Аравійському півострові, судячи з усього. І згадуємо заяву Саудівської Аравії, дуже таку контроверсійну на цьому саміті миру, де представник Саудівської Аравії заявив, що ми закликаємо Росію і Україну піти на тяжкі компроміси. Цитую, тяжкі компроміси. Що це може бути за компроміси? Я не, ну, тобто, на що розраховує наша влада, ну, тобто, Єрмак Зеленський? Я так розумію, що вони розраховували зараз на Китай, Китай їх кинув. Тепер вони знову будуть з ним намагатися домовитися, щоб Китай якось вплинув на Росію. Що це можуть бути за компроміси? На чому ми можемо зійтися? І головне, от, напевно, чи не здається вам, пане Вікторе, що наша влада от прям сильно розраховує на ці перемовини? Бо іноді, коли особливо я дивлюся на їх дії в плані енергетики, то у мене таке враження, що ці люди дійсно думають, що, напевно, може, не будуть з ним кулетіти ракети, бо інакше я не зовсім розумію, як вони збираються пережити цю зиму. От дуже цікава ваша точка зору от саме по цих питаннях. Прошу.
Давайте домовимося про те, що як про що думають ну якби базово про що думають сторони. Да? Для Путіна однозначно його ж мета не змінилася. Да? Помножити державу Україна на нуль. Вона має бути або глибоким союзом, ну або в ролі Білорусі, або із частково поглинутими територіями. Да? Вже, принаймні ті, які він вже заявив, да? От напередодні саміту швейцарського. Або і взагалі всю там територію України загарбати, або там третій компромісний варіант, там типа договоритися посерединки Дніпра, да, там типа що от ще на наступний саміт там наші скажуть, а давайте домовлятися тільки Путін хай забирається на кордони 91-го року. На що Путін може відповісти? А давайте ви віддасте нам ще Миколаїв, Херсон, Харків, там Суми, наприклад, там типа і все. Ну, от, а краще Київ, мать городов русських, а Україна буде там складатися з 6-7 там західних областей. Ну окей, окей, типа там, типа, от таку пропозицію може нам надати Путін. Як можуть домовитись і хто? Їхня мета зрозуміла. Мета треба розуміти, що тобто ще раз, мета Путіна Україна, якої немає. Тобто, вони їхні апетити не зупиняться, вони можуть тільки зупинитися для того, щоб, як то кажуть, приодеться, прибарахліться, да, там знову там відновити свій там танково-артилерійський парк, протиповітряну оборону, скопити шахедів там і перейти в новий наступ. Да? Тобто у Росії, принаймні, допоки живий Путін, поки у них там не почався якийсь внутрішньо-міжсобойчик, да, там між собою, там, то принаймні, поки живий Путін, мета Росії зрозуміла. Знову ж, а яка мета нашої влади? Мета нашої влади, на моє глибоке переконання, це зберегти владу. От, і тому вони з одного боку, вони мімікрують під основного виборця, під електоральну базу свою. От, і це перше. З другого боку, вони хочуть допомоги від союзників, причому краще живими грошима, тому що живих грошей живі відкати, да, там тобто десь мільярд баксів потратили, да, 20% відкату, от уже там 200 мільйонів десь по карманам розбіглось. Хорошо, ну для них певно ж добре. От, і тому я виходжу з основних базових позицій, да, базова позиція Путіна України нема. І базова позиція Зеленського – влада до безкінечності. І знову ж тепер у Путіна все ясно. Там контролюється суспільство. Суспільство підтримує Путіна, ну хай не 80-70%, як вони намалювали, але все одно дві третини там залізно є, да? Цієї ну, нації, там, чи ні, групи націй, чи як назвати, росіян, да? Тому що це не тільки русські, а русські плюс. От, всі вони хочуть продовження війни, хочуть перемоги. Ну окей, а що хоче Зеленський? Зеленський мімікрує під основні електоральні групи, а поки що народ України, будь-які фокус-групи показують, в тому числі я провожу, в тому числі от, в проєкті, в якому я зараз працюю. От я зараз в Дубов'язівській громаді, там Конотопського району, Сумській області, вітання вам передають Дубов'язівки. Пане Богдане, я знаю, що я заїкнувся, що буду у вас в 4-й годині, то кажуть, ой, а ми ж Буткевича слухаємо, любимо, в общем, таке. Величезний так, привіт, якщо дійсно. Ви, да, дякую. Дубов'язівці вас слухають і чують, так що все нормально. І шоу бісики, ну це всі ваші продукти, тобто вони, ну дякую, пане Вікторе. Добре. Тому ще закликаю тих, хто ще не підписався, то підписуйтесь всі, як я це зробив, там лайкайте і так далі. Ви там, пане Вікторе, головний резидент. Вам підписуватися не треба, ви там по-любому будете. Все, не перебуваю вас, сорі, мовчу. Окей, окей. Так от, всі фокус-групи показують, що у нас більшість зараз десь, ну, на рівні десь 70-80% те за війну до переможного кінця. А перемогою для нас, українців, вважається вихід на територію, на кордони 91-го року. От, тобто, зараз, навіть оглядаючись на свою базову електоральну групу, а базова електоральна група Зеленського – це ті, щоб Україна має перемогти, але
там мій син, ну, щоб ТЦК його не трогала, він по просьбі жінки останеться в тилу. От, і це основна цільова група, електоральна група Зеленського, і вони якраз теж, в тому числі, фокус групи показують, що всі поки що за війну до переможного кінця. А ще зараз Зеленський побачив, що з мобілізацією наладилось, що рейтинги його якби трошки провисли, але остаточно не впали. От, і тобто, знову ж, вони мімікрують під основне електоральне своє ядро. І тобто, якщо ядро вимагає війни, то Зеленський на поступки, принаймні, зараз не піде. От якщо більшість українців скажуть, там, типа, блін, згорі сарай, гори хата, там, давайте миритися за будь-яку ціну. По барабану там, типу, блін, наш Крим, не наш. І тоді Зеленський зреагує. Повторюсь, Офіс Президента живо реагує тільки на соцдослідження і результати фокус-групи. От, поки українці готові воювати, Офіс Президента теж готовий воювати. Але тоді виходить, що панти для приріжих, оцей майбутній саміт, там, хай він буде в листопаді, ну, логічніше, в листопаді, тобто знати, хто вже пройдуть кругом вибори, вже в Британії пройдуть, в Франції, все буде, розклади будуть відомі, пройде Трамп чи не пройде, не факт, що Трамп пройде, але навіть якщо Трамп пройде, не факт, що Трамп буде за Путіна. Знову ж, Путін хоче, щоб ми не пережили цю зіму, щоб у нас були блекаути, ну, сплашнячком, да? І тому вони чомусь впевнені, що у них вдадуться літній наступ, там, що ще якийсь зимовий, що ми не переживемо, що ми не досидимо до березня. От, тому Путін точно не захоче миритися до березня. І тому, коли йому скажуть, там, типа, Путін, або там, ну, Путін боїться, що його заарештують, ну, саудіти не заарештують, то з Саудівської Аравії може і Путін приїхати, а ні, там коня свого бойового прийшли на прізвище Лавров, да, і конь приїде там, і там щось прокукарекає, що там, типа, ми скажемо, давай там, саудіти ж кажуть, що всі мають бути готові до там складних компромісів. Ну і всі заявлять там складні компроміси. Зеленський каже, там, Владимир Владимирович, ідіть на складний компроміс, зривайте Кримський мост після того, як туди підуть ваші війська, і все, там, про щось домовимося тоді. А ці скажуть, ні, Лавров той же приїде і скаже, а тепер, раз ви там залупаєтесь, так, то ми підемо іншим шляхом. Давайте нам ще, як ото, Кемська волость, да, там, давайте нам ще, наприклад, Миколаїв і Одесу, то що нам до Придністров'я треба йти, да, там, типа, вас з берега моря збить, і там, і, наприклад, ну, і ще й Харків, що, зря ми під Волчанським скільки торчимося. От, тобто вони запропонують, і знову всі один одному запропонують неприйнятні варіанти. Чому? Тому що, ще раз, Путін готовий буде до перемовин умовно в березні місяці. Чому? Тому що навіть за умови, знову, щоб не сказали, що там вангує там Бабаренко за Трампа. Навпаки, я кажу, що Трамп, ну, є ймовірність, що Трамп переможе, але, скажімо так, навіть не соу-соу. Я би більше ставив на Байдена. Знову ж, не факт, що буде Байден іти демократів. Це теж може бути там цікавенькою. Да? Але між тим, все одно, наприклад, берем, що там перемагає Трамп, коли у нього буде інаугурація, там 25 січня. Ага, значить, Путін думає, що до 25 січня точно воюємо, а потім же ж треба ждати Трампу там місяць на те, щоб порозкинуть мозгами, і там запропонувати Путіну, як Путін думає. Ми знаємо, що Путін ніякої стратегії, він тут со старта помиляється, але Путін думає, що може статися така хрінь, що, Трамп і Путін будуть домовлятися без України. Ну, ще Сі Цзіньпін сяде, ну, може, ще Макрона з Шольцем візьмуть і скажуть, давайте домовимося, Зеленський ніхто, а давайте без нього домовимося і там порішимо на тому. От, Путін не розуміє, що в 21-му сторіччі така ж байда не зайде нікому, тобто це неможливо. От, і знову ж, Трамп може теж зіграти свою гру. Хто сказав, що там Трамп буде на побігушках у Путіна? От, але між тим пройде ще умовно місяць, тобто закінчиться третій рік великої вже війни, да? І Путін зрозуміє, що весна прийшла, Україна вистояла, пережили зиму,
Росіянці б'ють на всіх фронтах, приїхали, F-16 нам забрали небо у них, тепер небо наше, і каби вже не літають там, наприклад, да? І ми готові на весну, вже не росіянці готові наступати, а ми, да? Там відбивати південь, умовно, там на, знову на Мелітополь, на Бердянськ, Зеніцький, да? От, або там в Херсоні, да? Там, що ми відіб'ємо зараз нашу Запорізьку АЕС, і все, о, і тоді Путін здується, і тоді заговорить про мирні переговори, і вже на умовах не віддавайте нам Кримську волость, там плюс Херсон і Запоріжжя, да? А давайте, хто де став, там того і тапочки. Але, повторюсь, це може бути лише весною. І от весною нас дійсно можуть сажати за стіл переговорів. В усі реальні переговори, а не от це все, то що от це все панти для приїжджих, не може бути раніше березня місяця. От, коли росіянці зрозуміють, що перемоги точно не буде. Вони розраховують ще на цю зиму. Вони розраховують, що посипемося ми. І знову ж, я кажу, і закликаю, давайте будемо оптимістами. Якщо ми цю зиму вистоїмо, то ми точно переможемо. Ви розумієте? Якою буде перемога? Дуже класною чи не дуже класною, як нам би хотілося, але перемога буде, якщо ми вистоїмо цю зиму. Мені, от я ж кажу, головне, щоб наші от розмови перетиналися з планами нашої влади, бо у мене іноді таке враження, що все одно наша влада збирається з кимось так порішати на харизмочки, типу, і все воно як-то розрулиться. А денюшка прийде. От є ж не тільки американська денюшка, за яку треба відповідати, розумієте? Yeah. І чомусь мені, yeah. От чому я вас питав про це, тому що у мене чітке враження іноді складається, що цю зиму влада збирається вже проходити не в війні. Може, я помиляюсь, може, у мене напад з радофілії, може бути, але... Є... Вони, може, і хочуть, але Путін не дуже хоче. Ну, але ж чомусь вони кажуть, що саміт миру наступний буде дуже швидко, значить вони чомусь, щось вони ж знають, якщо вони так вважають, чи це просто слова в порожнечу? Ні, так у нас, ні, Богдан, вони ж понтарези, тобто це порти для приїжджих. У нас офіс президента, це те, що ми називаємо понтарези. Я зрозумів. Прекрасно. Я от не знаю, от після цих слів, от з одного боку нам треба має бути лячно чи смішно про понтарєство, бо... Офісом президента нам має бути лячно, тому що от я завжди використовую таку оптимістичну фразу, що Україна переможе, незважаючи на усі зусилля Офісу президента. То щоб не творив Єрмак, ми все одно переможемо, тому що перемагає нація, а не Єрмаки. Ну, це прям золоті слова, і хочеться прямо викарбувати на камені, що ми переможемо, не дивлячись на Офіс президента. Прекрасні слова, yeah. Пане Вікторе. Дякую. І ще дякую вам за ту розповідь про узгоджую і перехрестить. Це прямо огонь, звісно. Дякую. Я просто уявляю собі навіть обличчя цієї людини, яка це говорила. Я щось уявляю собі, як вона виглядала, але менше з тим. Дякую вам дуже за дуже цікаву розмову. Як завжди, було цікаво вас послухати. Це був пан Віктор Бобиренко, відомий український політичний аналітик, викладач, публіцист і політтехнолог. Ну і побачимо, як воно далі буде. Перевіримо на практиці все те, про що ми з паном Віктором щойно проговорили. Дякую, що дивилися. Побачимось, почуємось.